18-річний Володимир Шевчук невдовзі отримає диплом економіста. Утім, основною професією вважає саме баскетбольну. Він – гравець Староголуцька, студентської і аматорської ліг. Нещодавно спортсмен вперше виступив на світовій арені у складі молодіжної збірної України із баскетболу 3x3. Команда зіграла 4 матчі і потрапила у чвертьфінал. Там збірна зустрілася із аргентинською командою. Баскетболіст каже, ця гра була найважчою. Сильний вітер, не летіло в нас спочатку, але ми переломили хід гри, достали їх, як то кажуть. І ще емоції грають просто. Ну, можна сказати, ми виграли ту гру, але ми їм її подарували. За 6 секунд до кінця зробили фатальну помилку, яку не потрібно було робити. Всі зробили, четверо гравців. Хоча матч і завершився мінімальною перемогою аргентинської збірної, українська стала найрезультативнішою у турнірі. У 5 матчах світової першості наші спортсмени набирали в середньому 20,5 очок. Таким чином команда у топ-п'ятірці. Сказати, що ми задоволені? Задоволені, якби ми приїхали з результатом, з медалями, як мінімум. А так, не до кінця задоволені. За плечима у спортсмена 7 років баскетбольного досвіду. Нині з усмішкою згадує про свої перші спроби у цьому спорті. Я прийшов на перше тренування, всі сміялися, я був, мав лишню вагу, нічого не вмів, ніяких, ну, такий був повненький хлопчина прийшов, штангіст. Але тренер Лариса Борисівна мене повірила, мене побачила. Найвища ціль, як то кажуть, попасти в національну збірну, вже в чоловічу національну збірну, грати за країну, виступати за світових чемпіонатах. Відтак тиждень відпочинку і знову тренування, розповідає юнак. Попереду чемпіонат Європи, де знову треба викладатися наповну, аби показати кращий результат.